Всім привіт! Adobe поринули в AI, TikTok теж хоче платну підписку, а Bard злив переписки в Google. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT-світу. Перед початком ролику перевірь, чи світиться кнопка підписки сірим кольором. І якщо так, то будемо починати. Adobe показали інструменти AI наступного покоління для редагування фото. Adobe з головою поринула в тему штучного інтелекту. Компанія активно впроваджує інструменти AI для створення та редагування зображень. І робить це дуже своєчасно. Напередодні конференції Adobe Max, яка відбудеться вже завтра, компанія вирішила подражнити ще однією функцією AI, яка робить внесення змін до фотографій шокуючи легким. Adobe випустила коротке відео, в якому показала роботу Project Stardust. Цей інструмент для редагування фотографій на основі AI ідентифікує окремі об'єкти на фотографіях і дозволяє користувачам маніпулювати ними так, ніби вони є дискретними шарами Photoshop. Компанія планує всебічно розкрити цю функцію та інші інструменти AI на своїй конференції Max. Ролик починається з фотографії жінки, яка тримає валізу. Програма миттєво розпізнає і виділяє пікселі, з яких і складається валіза, що традиційно вимагало повільного та обережного ручного застосування інструменту Lasso. Згодом просте командне меню дозволяє користувачеві перемістити або видалити валізу та її тінь, зберігаючи при цьому незмінним тло. Потім, виділивши простір навколо порожньої руки жінки та ввівши жовті квіти в текстове вікно, користувач може вставити в руку букет жовтих квітів. Програма навіть запропонує кілька варіантів згенерованих AI. Інший приклад показує, як Stardust змінює одяг чоловіка на іншій фотографії елемент за елементом. Кілька кліків перетворюють його помаранчеву куртку на чорну шкіряну, яка відповідає його позі. Ще один клік і текстова підказка «чорні джинси» генерує відповідний предмет одягу. Stardust також може робити інтелектуальні коригування на основі менш точних команд. Кнопка з написом «видати відволікаючі фактори» миттєво видаляє розмитих людей на фоні. Тож те, що раніше вчились робити місяцями, зараз робиться в два кліки. А значить, що є можливість вивчати ще більш поглиблені речі, економлячи час на інструментарії. Якщо ти також мріяв користуватись інструментами Adobe, а особливо фігмою, запрошую вас на курси основи дизайну та UI UX дизайн для більш продвинутих користувачів. Усі деталі за посиланням під відео. А ми переходимо до наступної новини. TikTok тестує платну підписку без реклами. TikTok такий глянув на Мету, яка почала тестувати платну підписку, і такий: а що, мені її дивіться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задоволена, блін, мені теж шоколад. Як виявив Android Authority, нові рядки коду в останній версії застосунку TikTok вказують на те, що соціальна мережа тестує щомісячний план підписки без реклами як опцію для своїх користувачів. Після запуску застосунку TikTok було запропоновано обрати тарифний план. На скріншоті видно, що на етапі тестування щомісячна підписка на TikTok коштуватиме користувачам у США $5 на місяць. З того, що ми бачимо, відсутність реклами – це єдина перевага, яку TikTok надає в рамках платної підписки. Але так як реклама на території України обмежена, ми можемо точно не поспішати діставати гаманці. Переписки користувачів з AI-ботом Bard вспливли в пошуку Google. Дослідник Гаган Готра одним із перших звернув увагу на те, що в пошуковику Google з'явились посилання на чати користувачів з ботом Bard. Перейшовши за одним з таких посилань, можна переглянути історію спілкування того чи іншого користувача. Зрештою, Google, вочевидь, визнала наявність проблеми і наразі працює над її вирішенням. Сподіваємось, що ви у Bard нічого такого не питали. І бонусом додам, що Spotify запускає нові функції та покращення для подкастів. Перш за все, Spotify додає до подкастів автоматично згенеровані та синхронізовані в часі транскрипти. Це дозволить користувачам читати текст разом з епізодом, що може бути дуже корисно, наприклад, у випадку прослуховування контенту іншою мовою. Тож, якщо хотіли підтягнути англійську – welcome! А на сьогодні це всі новини. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і порекомендуйте нам в коментарях якийсь іноземний подкаст. Бережіть себе. До зустрічі!